Вітаю вас, друзі! Сьогодні я мав робити випуск на абсолютно іншу тему, але довелось змінити плани. Довелось тому, що ви, шановні глядачі, почали мені масово писати та просити зробити відео саме на цю тему. Стерненко, виручай, бо я грибу! Та хто я такий, щоби не дослухатись до вашої думки, тому беру і роблю цей випуск. Але ближче до теми. 27 листопада був День пам'яті жертв голодоморів. Люди ставили свічки пам'яті, хтось зносив пам'ятник НКВД-стам, катам українського народу. Сьогодні в день пам'яті жертв Голодомору ми їдемо допомагати місцевій владі у Київській області, Броварському районі, демонтувати пам'ятник НКВД-стам. А дехто, як, наприклад, українські інстаблогери із загальною аудиторією у кілька мільйонів у будинку вчених у Львові, влаштували грандіозну тусу. Розважалися того дня вони також і під російську музику. Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та залиште свій коментар. А зараз детальніше поговоримо про те, що це взагалі таке було і чому саме у таку дату, чому саме на День пам'яті жертв Голодоморів у Львові влаштували вечірку. Це Олександр Залізко, український інстаблогер, у якого є аудиторія у понад 1 мільйон підписників. І 27 листопада, у День пам'яті жертв Голодоморів, у нього також був день народження. Власне, його він і святкував. Для мене одною з найбільшої радості в житті, одним з найбільших змістів є туса. Тому я радий, що ви прийшли на тусу. На мою тусу. Ну, якщо для тебе туса – це чи не найголовніше у житті, то які тоді можуть бути взагалі претензії із такими-то високими цінностями? І я надіюся, що сьогодні вона буде поістину грандіозна. Ну, тут насправді вдалося йому досягти своєї мети, тому що туса стала такою грандіозною, що про неї вже другий день говорять усі українські медіа. Але говорять не тому, що масштаб вечірки був дуже великий, а тому, що, м'яко кажучи, вона була того дня недоречна. І можна було би просто сказати, ну це ж день народження, не повинні усі сумувати прямо от 27 листопада, можливо, хтось інший теж розважався, але є нюанс. І цього нюанса звати Володимир Остапчук, український телеведучий, теж там був присутній і начудив. Зараз мене мають посвятити в тусу, я не знаю, що зараз буде. Вова Остапчук! Іди! Саме Остапчук у себе у інстаграмі виклав фото із цієї вечірки, показав святковий стіл і підписав його «Блогерська голодна туса» у день пам'яті жертв голодоморів. Тема Голодомору надзвичайно чутлива для усіх українців, тому що Голодомор – це був геноцид української нації. Це був злочин, організований совєтськими окупантами для того, щоб вбивати українців просто за те, що вони українці. У тодішніх Київській і Харківській областях померло понад 2 мільйони людей. Винищення цілої української нації і було метою совєтсько-російських окупантів. Тому ця тема надзвичайно серйозна і потрібно дуже обережно ставитись до усього, що із нею пов'язано. І точно варто було подумати 10 разів перед тим, як робити отаку грандіозну тусовку і підписувати фото «Голодна блогерська туса». У той же час інші блогери на цій вечірці косплеїли Моргенштерна росіян, для якого Путін красавчик. Путін топ. Путін красавчик. А імениннику також подарували квиток на стендап Павла Волі, росіянина. І він був дуже цьому радий. Клас! Бляхомуха, дякую. Одеса, де? Класно, дякую. Чесно. Я йду на стендап.
стендап нашої волі! Це той самий Павел Воля, який ще жартував про окупацію Криму і казав, що Росія може до себе і Майамі приєднати. Та я не хочу виглядати якимось моралізатором. Усі люди можуть помилятись. Це також цілком нормально. Питання тільки у тому, як ти реагуєш на ці помилки. Тому що мені здається, що вони ненавмисно зробили отаку от велику грандіозну тусовку, як вони самі кажуть, просто от на день пам'яті жертв голодоморів, і що вони цілеспрямовано хотіли принизити цим українців. Я думаю, що вони просто про це не подумали, що, звісно ж, не виправдовує їхню тупість. І у цій ситуації можна було би якось зменшити градус напруги, просто вибачившись і пояснивши, що ось отак сталося, помилки бувають у житті у кожної людини, і нічого страшного, усі би про цей скандал вже б забули, тому що було би якесь адекватне пояснення. Але його досі немає. Є тільки відео Олександра Заліска, іменинника, який дуже обурений тим, що люди обурені оцією подією. Наскільки сильно піднялася ця тема зараз в інтернеті, і наскільки швидко всі стали суперправильними. Тобто, всі 27 числа не дивились ніякі телебачення, не ходили в ресторани, не співали, не слухали музику, прям всі 27 числа. Сумували цілий день? Ні, звісно, але і не кожен цього дня виставляв на показ масштабне святкування, і не кожен писав про голодну тусу. Коли у тебе є мільйонна аудиторія, це не тільки можливість добре заробляти або впливати на громадську думку. Це також і висока соціальна відповідальність. Тому усе, що ти робиш, і усе, що ти кажеш публічно, має надзвичайно велике значення. Ти вже не просто звичайна людина у такому випадку. Ти той, на кого орієнтується величезна кількість інших людей, і це треба враховувати, і за все треба відповідати. І замість вибачень за свою помилку Олександр вирішив сказати, що це насправді здійнявся скандал не тому, що вони наплювали на почуття інших людей, не тому, що не можна було отак от публічно усе це робити на день пам'яті жертв голодоморів, а тому, що ми усі заздримо йому, виявляється. Але як би це не звучало, є основна причина, отака причина. Тому що якби ця туса не була настільки гучною, що про неї говорила вся Україна, то ніхто би її не хейтив у зв'язку з цим днем. От просто через це. Олександр, очевидно, висновків для себе так і не зробив. Він плакав, коловся, але продовжував їсти кактус та розповідати усім, що це насправді солодка вата. Та виставляти у себе далі у інстаграмі відео зі святкування. Олександр та компанія, вочевидь, думають, що вони нічого поганого насправді не зробили. І думають, що вони тільки й мають рацію, а ми з вами, друзі, їм просто заздримо. Було би насправді, чому тут заздрити? І якщо ви маєте іншу думку, то підіть до них у інстаграм і напишіть їм усе, що ви про це думаєте. Можливо, це хоч трошки поверне їх до реальності. Якщо мене дивляться підписники тих інстаблогерів, то сходіть і відпишіться від них. Вони це точно відчують і, можливо, тоді зрозуміють, що щось зробили не так. А якщо мене дивляться самі ці інстаблогери, то майте на увазі, ви маєте велику аудиторію і за все маєте відповідати. Ви несете величезну відповідальність. І те, що ви зробили, м'яко кажучи, це неповага до всіх українців. Робіть висновки, і я дуже сподіваюся, що ця історія, якщо не героїв цього випуску, то, можливо, усю блогерську спільноту хоча б чомусь таки навчить.